Миколаївські обласні лікарні готуються до нового сплеску коронавірусної інфекції. Щоб обговорити стан медичної системи, директори медзакладів зібралися на нараду в Миколаївській обласній державній адміністрації. Яка наразі ситуація з киснем, ліжкомісцями та, головне, фінансуванням лікарень, знають наші кореспонденти. Миколаївські лікарні забезпечені необхідною кількістю медикаментів та киснем в разі погіршення ситуації із захворюванням на коронавірусну хворобу COVID-19. Також в них є достатня кількість ліжок, які готові розгорнути в будь-який момент. В випадку виникнення повищення заболіваємості ми готові розширитися і приймати хворих. Для цього готовий весь персонал, мається в наличі всі лікарні препарати і готова апаратура. На сьогоднішній день у нас знаходиться 44 хворих, з них 25 – це хворі, у яких виявлен COVID. У нашому закладі розгорнуто 250 ліжок для пацієнтів хворих на коронавірусну хворобу, які вже у грудні місяці завдяки субвенції на 100% забезпечені централізованим постачанням кисню. Встановлені було додатково 46 кисневих точок. Тобто у нас 250, наразі скільки ліжкомісць, стільки і доступу до кисню. Є можливість додаткового розгортання до 350 ліжок, що ми робили у період пандемії. Ці ліжка будуть забезпечені киснем за рахунок кисневих концентраторів, у нас їх в достатній кількості, ми можемо так робити. Також завдяки субвенції встановлен 5-тонний кріоциліндр, він вже встановлений. Однак миколаївські лікарі поки не знають, звідки брати фінансові ресурси, аби виплатити медичному персоналу підвищені зарплати, анонсовані українським урядом. В лікарнях не підрахували, якою може виявитись ця сума. Як відомо, Кабінет міністрів ухвалив підвищення зарплати медпрацівникам. Вони мають скласти не менше 20 тисяч гривень. Фахівці із початковим рівнем претендують на зарплату близько 13,5 тисяч гривень. Мене хвилює те, що не буде лі у нас накаплюватися сьогодні заборгованість по заробітній платі перед лікарями, і щоб сьогодні лікарі не приходили сюди до обласної ради і не требували від депутатів повернути кошти, які сьогодні Кабінет міністрів також погодив цю заробітну плату. Наскільки я знаю, сьогодні дополнительно треба 100 мільярдів коштів для того, щоб виплачувати цю заробітну плату. Але, на жаль, що такої інформації ми сьогодні чіткої не маємо. Ймовірніше, лікарні будуть звертатись по фінансову допомогу до обласної ради. Ми підсчитували, ще коли прозвучало тільки о том, що буде повищення, нам був дефіцит десь в пределах 50 мільйонів. Зараз, коли вже вийшла постанова, ми її ізучимо, розберемо, і тоді вже буде більш чіткий підсчет, скільки нам необхідно фінансування. Заробітні плати залежить від того, як швидко ми заключимо договори з НСЗУ і як швидко нам гроші за січень місяць нарахують. Якщо ситуація може скластися, якщо не буде достатньо коштів, що в цій ситуації робити? До власника, до нас, до обласної ради. Однак відомо, що постанова поки не набула чинності, тому зарплати за січень медики отримують ще за старими розцінками. Олег Гордій, Сергій Каланджов для МСН.